Україна пройшла зиму повністю на вітчизняному газі. Про це повідомив голова управління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов на своїй сторінці у Фейсбук. Як нам вдалося досягти такого результату? Про це та більше поговоримо з Володимиром Омельченко. Це директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Розумкова. Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас також. Отож, власне, як так сталося? І Чернишов зазначив взагалі, що те, що Україна пройшла цей опалювальний сезон, зиму поки що, на власному газі, історичною подією. Чи дійсно можна це так назвати її? Ну, в якійсь мірі частково так. Дійсно, пан Чернишов сказав правду. Тут нема питань ніяких, але треба зауважити, що насамперед ми пройшли зиму за рахунок власного газу не тільки і не стільки за рахунок збільшення його видобутку, тому що збільшився видобуток порівняно з 2022 роком всього на 1%, в той час як в 2022 році було падіння десь на 5%. Тому в першу чергу ми пройшли через значне зниження попиту на природний газ в цілому в Україні, тому що були знищені основні підприємства споживачі природного газу, такі як Азов в Маріуполі, значить, заводи імені Ілліча, потім багато інших підприємств було знищено, в тому числі металургічних, хімічних, які багато споживали саме природного газу. Крім того, понад 6 мільйонів людей у нас емігрувало через війну до Європи, до інших континентів. І в результаті у нас попит знизився. І таким чином дійсно пан Чернишов каже правду, що ми вперше в історії пройшли зиму за рахунок власного газу. Але треба зважати саме на ті речі, що я сказав, що це, на жаль, вийшло тільки в основному за рахунок зниження попиту. І крім того, треба розуміти, що Україна до широкомасштабної війни споживала близько 28 мільярдів кубічних метрів. В початку 2000-х роках вона споживала 65-70 мільярдів кубічних метрів. А зараз попит на природний газ впав до 18,5 мільярдів кубічних метрів на рік. І саме зниження попиту на природний газ – це головна причина, чому Україна змогла пройти цей опалювальний сезон на власному в газі. Це треба чітко розуміти. І збільшення газовидобутку власного газу на 1% – суттєво на цей тренд не вплине. Пане Володимире, тоді з яких регіонів і звідки ми видобуваємо свій газ? Бо якраз ви зазначили, що до початку повномасштабного вторгнення, наприклад, тут у Маріуполі були знищені два великі заводи, це Ілліча і Азовсталь. Звідки зараз, наприклад, ми маємо газ тоді? Ну, звідки ми газ маємо? Ну, ми маємо газ від тіля ми й мали його раніше. Це в основному області, це Харківська область найбільше у нас газовидобувна, там Чернігівська, Полтавська область, раніше це була там частина Луганської області. Це основні на сході регіони газовидобутку. Ну, також є ще частково газовидобувні райони традиційні на заході України, але там набагато менше видобувається газ. Основний у нас газовидобувний регіон – це Дніпровська, Донецька западина. Далі перейдемо на електроенергію, тому що Міненерго повідомили, що в енергосистемі України станом на зараз дефіциту електроенергії як такої немає. Але все ж таки, наскільки власної генерації достатньо для покриття потреб усіх споживачів? Правда, немає у нас не тільки дефіцит електроенергії, у нас навіть і достатньо помітний профіцит електричної енергії. І це дозволяє нам експортувати електричну енергію. І ми
в лютому місяці відновили цей експорт, і в другій половині лютого він навіть перевищив імпорт електричної енергії. Ми, як відомо, експортуємо і імпортуємо електричну енергію в такі країни, як Румунія, Молдова, Словаччина, Польща. Ну, нещодавно операції торгівельні розпочались з Угорщини, відновились. Їх давно вже не було, і це теж гарний сигнал, який демонструє, що українська енергетична система з кожним місяцем все глибше і глибше інтегрується в систему європейську, саме систему ENTSO-E, операторів системи постачання електричної енергії і в ринок електричної енергії Європейського Союзу, хоча там зробити ще для повної інтеграції, синхронізації треба дуже багато. Насамперед, це адаптувати всі правила ринку Європейського Союзу. Насамперед, це стосується вразливих споживачів, системи ПСО, ви знаєте, і також адміністративного втручання через граничні ціни чи прайс-кепи. Тобто тут роботи ще для нашого НКРКП, для наших законодавців, урядовців ще багато, але йдемо ми, на мій погляд, правильним шляхом. Пане Володимире, а не буде такої ситуації, що, наприклад, у нас в якийсь момент буде дефіцит електроенергії, але ми будемо продовжувати експортувати, тому що таких чинників для дефіциту у нас багато. Там ті ж обстріли, там не говорить вже про якісь локальні проблеми, які відбуваються. Ну, я думаю, що цього не треба боятися, оскільки це природній момент, коли в часи профіциту ми експортуємо, в часи дефіциту ми імпортуємо, таким чином збалансовуємо роботу енергетичної системи і навіть заробляємо на цьому гроші, коли експортуємо. Це дозволяє нам стабілізувати роботу енергетичних компаній. Між іншим, хотів би зазначити, що тут ринок електричної енергії, він на сьогодні випереджає в цьому плані ринок природного газу, тому що ви знаєте, що з нашого ринку природного газу немає експорту, він заборонений. І мені здається, що це неправильно. Потрібно нам орієнтуватись на європейські правила і підтягувати ринок природного газу до того стану, в якому у нас знаходиться ринок електричної енергії, він більш розвинутий на сьогодні, і дозволяти нашим компаніям також експортувати природний газ за потреби, і якщо потрібно, імпортувати, таким чином збалансовувати ринок природного газу, як це збалансовується ринок електричної енергії. І це буде дуже такий потужний імпульс для вкладання інвестицій у власний газовидобуток. Якщо ми експортуємо, як ви казали, в такі країни, як Польща, Молдова, Румунія, Словаччина, електрику, то, ймовірно, наприклад, і газ ми можемо їм імпортувати, чи це вже там, експортувати, перепрошую, чи це вже інші країни можливо? Ну, це можуть бути інші країни, в залежності від попиту, тут можуть бути такі також країни, як там Чехія, наприклад, да, Словаччина, Німеччина, ну, і інші країни, які там потребують цей природний газ. І, в принципі, це абсолютно нормальна історія. Ну, це не означає, що ми будемо експортувати його в великих якихось обсягах, але це дуже був би непоганий сигнал для інвесторів, для нарощування власного газовидобутку і для збалансування нашого газового ринку, тому що, на жаль, він поки що відстає від ринку електричної енергії, який все ж таки випереджає ринок газу і є більш ліквідним і йде попереду щодо євроінтеграції. Дякуємо, Володимиру. Будемо сподіватися, що газ нас дожене електроенергію. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Говорили про стан електроенергії і газу взагалі у нас в Україні. Ви ж підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, коментуйте. І я дякую за те, що ви обираєте РБК Україна.